Він починав з «Байрактару». Його пісня про ударний безпілотник – давно народний хіт і на фронті, і в тилу. Тепер автор працює ще над однією композицією. Український полковник, продюсер, співак та автор Тарас Боровок написав нову пісню. Вона ж буде і саундтреком до документального фільму про Петриківку на Дніпропетровщині. Як проходили зйомки кліпу і як звучатиме Петриківка – дивіться далі. Тут на кожній хаті – унікальний візерунок і всім відомі пелюстки та квіти. У мальовничій Петриківці з-поміж розписаних тарілок та яєць йдуть зйомки. За камерою Тарас Боровок. Він же автор нової пісні про Петриківку. Тому де, як не у серці унікального народного мистецтва, і знімати кліп, каже сам музикант. Пісня, яку я зараз написав, вона якраз про українське мистецтво, про творчу українську натуру, про нашу класну душу. Відповідно, і кліп зняти на пісню я вирішив в Петриківці. Придумав цікаву форму з чарівними майстрами. Будемо втілювати мої шизофренічні ідеї в життя. Дасть Бог, все вийде класно і, можливо, навіть людям сподобається. За сюжетом Петриківку оздоблюють український тризуб і не тільки. Ескізи створюють майстри традиційного розпису пан Микола та пані Юлія. Оце тут буде колосок, він тоді відпрацюється вже формами, да? Як ми зробимо це все. Да? Я б його трошки витягла, щоб він чуть-чуть вищий був. Кожна крапочка, кожна пелюстка мають символічне значення. Пан Тарас каже, спочатку в нього народилася мелодія пісні. Текст до неї написати було важко, щоб і звучало, і в риму було. Але вийшло. З-поміж інших його пісень, каже музикант, про Петриківку наймелодійніша. За час війни Тарас Боровок написав 33 пісні. Перша була про легендарний «Байрактар». Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини. Та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар! Мені наснився сон, що творець мені сказав, коли ти напишеш 50-ту пісню, Україна переможе. І мені мої друзі-побратими сказали, бігом на студію, ми тобі раз в тиждень там мисочку з кормом під двері будемо піхати, пиши пісні. Петриківка – це філософія, яка росте на городі. Квітами, цибульками та півниками прикрашають все у побуті. Малюють українські орнаменти і для наших захисників. Ми багато малюємо листівок для наших хлопців, передаємо з побажаннями миру, що ми в них віримо, щоб вони поверталися до нас. Малюємо листівки, щоб вони могли свій побут оздобити нашою красою, і вони знають, що ми з ними. Пісню про Петриківку із кліпом до неї вже незабаром можна буде переглянути на YouTube-каналі автора. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».